Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин назбирала для вас команда 24-го каналу. Будемо говорити з вами про ситуацію на фронті, обговоримо також наслідки терористичних атак від ворога. Ну і заглянемо на міжнародну арену. Зокрема, поговоримо про топ-тему цього тижня – це американські вибори. Стратегії, які напрацьовують у команді новоспеченого, так би мовити, нового старого президента Дональда Трампа. Але все по полицях починаємо розкладати з вами просто у цю мить із терористичних атак ворога. Будемо розпочинати. Важкою ця ніч була для низки регіонів. Володимир Зеленський прокоментував чергову терористичну атаку ворога. Увесь вечір і ніч терористи атакували українські міста і громади, ракети, дрони, керовані авіабомби проти Одещини, Харківщини, Київщини. У Харкові на цей час відомо більш ніж про 20 постраждалих, серед них немовля. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктура. Унаслідок ударів по Одещині є пошкодження звичайних будинків. Одна людина, на жаль, загинула. Продовжуються аварійно-рятувальні роботи у Запоріжжі після атаки напередодні. Станом на зараз цей терор забрав життя 8 людей і понад 40 отримали поранення, серед них 4 дітей. За цю ніч українські воїни знищили 4 авіаційні ракети і близько 60 ударних дронів, які застосовувала Росія проти України. Дякую нашим захисникам неба, каже Володимир Зеленський, які роблять усе можливе, аби захистити людей від цього терору. Вдячність усім, хто рятує і допомагає українцям. Володимир Зеленський підкреслює, важливо спільно і рішуче діяти і на міжнародному рівні кожного разу, коли Росія намагається знищити українське життя. Діяти, аби зменшити потенціал терору, заблокувати його. Україні потрібна сила для цього. Це єдиний шлях досягти справедливого миру і припинити смерті українців, наголошує президент. Протиповітряна оборона, далекобійність, пакети озброєння, санкції проти агресора. Ось відповідь, яка необхідна не лише на словах, але й на діях, резюмує глава нашої держави. Я нагадаю, ворог о 3:30 ночі підступно вдарив по мільйонному місту Харків. Знову Салтівський та Шевченківський райони, підкреслює очільник тамтешньої обласної військової адміністрації. На Салтівці влучання у багатоповерхівку. Рятувальники продовжують розбирати завали. 25 поранених, 5 із них госпіталізовані до медичних установ. Стан постраждалих середній та легкий. Евакуювали 30 людей, із них 4 дітей. Частково зруйновано під'їзд будинку з 1-го по 3-й поверх. Пошкоджені житлові будинки поряд, 5 автомобілів і виходи до станції метро. У самісінькому центрі ворог вдарив по відкритій території. Пошкоджені історичні будівлі, громадські місця, житлові будинки. Ще одне влучання біля житлової забудови також у центральній частині міста. Пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхових будинків, магазини, торгівельні павільйони, автомобілі, виходи на станції метро. На щастя, без постраждалих. На Одещині унаслідок російського обстрілу загинула людина, ще 9 постраждали. Рятувальники загасили вогонь і обстежили територію. До ліквідації наслідків був залучений і пожежний підрозділ Національної гвардії України. Я додам також, на Одещині внаслідок осколкового поранення загинув 46-річний чоловік, який був під час атаки за кермом автівки. Ще 8 людей отримали поранення. У 91-річної жінки гостра реакція на стрес. 6 постраждали госпіталізовані, іншим допомогу надали на місці. На Київщині внаслідок падіння уламків безпілотників виникла пожежа. Пошкодження зазнали кілька вантажівок, які стояли поруч. 4 водіїв отримали поранення і були шпиталізовані. Рятувальники запобігли розливу пального. У Запоріжжі станом на ранок кількість загиблих після вчорашнього удару зросла до 8 людей. Травмовані 42 людини, з них 4 дітей. Вогнеборцям вдалося врятувати 3 жителів, серед них 2 дітлахів. Розгорнуті поліцейські мобільні пункти для прийому заяв від потерпілих. Я також додам, що 15 постраждалих від ворожого обстрілу перебувають у медустановах Запоріжжя, повідомляє очільник області Іван Федоров. У вкрай важкому стані 5-річний хлопчик. Йому зробили операцію, він на штучній вентиляції легень. Стан ще 4 людей, у тому числі 2 медпрацівників, лікарі оцінюють як тяжкий. Пораненим надається уся необхідна допомога. У кожному регіоні, який постраждав від обстрілу, продовжують працювати рятувальні підрозділи, слідчі групи, психологи. Задіяні усі необхідні підрозділи для
якнайшвидшої ліквідації наслідків ударів, допомоги цивільним і фіксації чергових російських злочинів. Далі ми з вами переходимо до огляду ситуації на фронті. Звідти назбиралося чимало новин. Знаємо, що ситуація напруженою залишається на різних напрямках. І обговорюємо її з нашим гостем, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіж Нацгвардії України. Володимир Назаренко вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів. Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. Тож, пане Володимире, традиційно нашу розмову і будемо починати. Якою ситуація є безпосередньо на вашому напрямку, на напрямку рубежа, ті деталі, які безпечно повідомляти в етері? Дійсно, те, що ми доповідають мої побратими, які всі дні, в ці тижні виконують задачі на одних з найбільш напружених напрямків, ситуація, на жаль, без змін і, на жаль, підкреслюю, тому що контакт триває, не вщухає, ворог використовує всі ті засоби, у яких є у нього перевага і, в принципі, темп, повторююсь, контакт, тривалість постійний, перманентний і надзвичайно високий. На жаль, ворог пробує реалізувати ту перевагу, яка в нього є, і саме тому ми маємо говорити про надзвичайний героїзм тисяч побратимів і тисяч бійців нашої бригади, які щодня всі хвилини відбивають атаки ворога. Попри важкі мінометні обстріли, артилерійські обстріли, попри те, що ворог знаходить вікна, величезні вікна в погодних умовах для застосування БПЛА, ФПВ-дронів, коптерів зі скидами, попри те, що постійно ворог веде розвідку як нульової лінії, так і дальніх країв, так і дальніх позицій, якихось тилових позицій. Все це ускладнює, дуже ускладнює ситуацію. Надзвичайно, ну, тобто, і в цих умовах нашим бійцям вдається, попри складну логістику, попри погіршення погодних умов, відбивати атаки ворога, і більше того, щодня наносити ворогу втрати, як в живісилля, так і в техніці, в засобах артилерії, в боєприпасах, в засобах вогнового враження тощо. Тому, повторюсь, якщо коротко можна описати ситуацію, то вона надзвичайно напружена і тримається фактично на героїзмі тисяч героїв. Звісно, і саме тому важливо продовжувати допомагати українським силам оборони, зокрема рубежу. Наші глядачі це традиційно роблять. Про це ми з вами ще поговоримо. А перед тим я б хотіла уточнити кілька важливих деталей, зокрема тих, які стосуються особового складу ворога. Знаємо, що Росія намагається на різних напрямках підсилювати свої угрупування. Якщо говоримо про північ, про Курську операцію, то там уже офіційно бачили і навіть ліквідовували перших солдатів з Північної Кореї. На сході знаємо, що продовжує зганяти величезну кількість особового складу. Якою ситуація у вас є із цим? І наскільки частими є от саме такі, як ви говорили, мобільні штурми, м'ясні штурми? Так? Тобто, наскільки часто ворог намагається користуватися саме особовим складом? І чи продовжує і надалі відправляти їх, ну, буквально хвилями, ледь чи не цілодобово? Дійсно, повторююсь, у ворога він взяв на себе темп, максимально напружений темп ведення бойових дій, в тому, щоб, ну, це вже не перший місяць, не перший рік, він змушений тиснути і підтримувати. Дійсно, він несе величезні втрати, тому що з кожним днем війна стає сучаснішою, з кожним днем засоби знищення передових піхот, передової штурмуючої піхоти, вони вдосконалюються, з'являються все точніше дрони, коптери зі скидами, ну, можна тільки казати і казати все про швидшу, точнішу артилерію, немало важливо, це кількість боєприпасів, воно прямо впливає на те, як швидко і з якою ефективністю, якою щільністю розбиваються ці штурмові групи ворога. Дійсно, ворог змушений нести втрати, але, на жаль, він поки що готовий нести ті втрати. Так, з різних джерел, засобів масової інформації доходять новини про те, що вони змушені там уже обіцяти новим новобранцям, контрактникам, найманцям, там і по 20 тисяч, і по 30 тисяч доларів підйомних, мотивувати різними, скажімо так, заохоченнями. Як тільки їхній найманець потрапляє в стрій, то вони вже його просто залякують і фактично
страхом розстрілу, страхом фізичних якихось покарань тощо. Тобто вони до людей не ставляться як до людей. І в тому числі про те, що для них рано чи пізно ті втрати, які вони несуть, стануть проблемою, свідчить те, що вони залучають солдатів, в тому числі з Північної Кореї. Це є певним фактом, але поки що вони все одно змушені з тим темпом атакувати, з тим темпом вони несуть втрати, використовувати величезну кількість FPV-дронів, коптерів зі скидами, артилерію, боєприпасів, техніки, погода змінюється, рельєф змінюється фактично, польотні умови для ППЛА, умови для маскування. Ми можемо розуміти, що якщо влітку ворог ставив ставку на просування такою тактикою просочування, як таригани намагалися, прикриваючись рослинністю, травою, зеленкою, деревами, просочуватись по одному, по два, на самокатах, мотоциклах, скутерах тощо, то зараз фактично в більшості випадків ворог все ж таки пробує просуватися на техніці, все частіше, частіше колони техніки, такі там по декілька одиниць, там 4, 5, 7 одиниць. Це легко броньовані танки, обшиті там всякими черепахами, каркасами тощо. І таким чином ворог пробує продавлювати, натикається на інженерні загородження. Чим більша колона ворога, тим раніше вона в тилу ворога виявляється. Відповідно, по цій колоні ворога летить все, що може летіти. І FPV-дрони, і артилерія, і протитанкові якісь засоби. І фактично цей загальновійськовий бій триває, не припиняється ні на хвилину. Пане Володимире, я також хочу поговорити про лінії оборони ворога. Чи є вони на вашому напрямку? Ми знаємо, що на деяких ділянках фронту вони буквально понавиривали підземних міст. Зокрема, про це йдеться там у зведеннях саме з Південного фронту. Якої ситуація є у вас? Звісно, ті деталі, про які безпечно говорити. Але загалом щодо не тактики, а стратегії окупантів. Чи є ті лінії оборони? Чи вони потужні? Чи все ж таки зараз ставку намагаються робити на постійному русі вперед і на лінії оборони уваги не звертають? Вони, по-перше, змушені робити дійсно спроби постійно просуватися вперед. Вони несуть величезні втрати. В багатьох місцях їм не вдається просуватися, попри підготовку за кілька днів, за кілька тижнів. Фактично артилерійська підготовка і артилерійська підтримка не вщухає. Вони бомбардують, тиснуть, несуть втрати, але продовжують тиснути і нести втрати. Дійсно є в цьому, скажімо так, це тактика ворога. Ви запитали, чи вони окапуються. Так, вони постійно окапуються, тому що вони, в принципі, до своїх солдатів не ставляться як до людей. Вони там елементарні людські потреби не вважають, що вони можуть, мають якось їх задовольняти. Тому як тільки десь щось, вони постійно риють. І насправді специфіка війни, кількість застосувань, кількість дронів, які зараз в небі, FPV-дронів, коптерів зі скидовими, аграрних коптерів, ланцетів, тощо, дуже великий темп. І дійсно, на жаль, окупанти постійно риють, нори ховаються в них. І насправді лінія фронту, вона доволі особливо в період, коли немає рослин, коли немає не весна, не початок літа, то всі посадки викошені дуже сильно. І в цих умовах, знову ж таки, ворог дійсно, на жаль, активно, постійно окапується. І для того, щоб проводити в тих окопах, в тих норах, в тих бліндажах накопичення, пробувати просуватися. На жаль, вони і прям прокапують деякі моменти. В рік назад спостерігав, як вони прокапували траншеї по кількасот метрів для того, щоб пробувати просуватися. Були свідчення і про те, що вони пробували виривати тунелі. На жаль, ворог вміє вчитися, так? Це один з найбільших його мінусів, тому що недооцінювати російських окупантів точно не варто зараз. А от що потрібно робити, це допомагати українським силам оборони. І знаємо, що є відкритий збір для бригади «Рубіж» саме на FPV-дроні. Знаємо цінність цих маленьких, але безсумнівно важливих безпілотників на фронті. Розкажіть, будь ласка, на що зараз збираєте? Знову ж таки, ті деталі, про які безпечно говорити.
Велика вам подяка за те, що анонсуєте збір, вкотре підтримуєте нашу бригаду. Це надзвичайно важливо, тому що, ну, знову ж таки, те, що я сказав, ворог ресурсніший, сильніший, його більше, більше засобів, але тут має значення ефективність. На щастя, ефективність за силами оборони, точність, вміння, навички за силами оборони. І тут подяка кожному українцю, який підтримує загалом війська, підтримує бригади, різні бригади, підтримує військових, яких знають особисто, яким довіряють. Ну і в першу чергу подяка, найбільша подяка тим, хто систематично підтримує нашу бригаду, 4-ту бригаду «Рубіж». Це важливо, адже це все йде на потреби. Зараз це збір на FPV-дрони, які є доволі високоточним засобом ураження, особливо в тих умовах і в тій тактиці ворога, яку він обрав. Тобто, коли по одному, по два, по три пробують просочуватись великим інтервалом, FPV-дрон – це один з найбільш ефективних засобів знищення ворога на рівні там з артилерією. Єдине, що для цього треба 1, 2, 3 FPV-дрони для того, щоб знищити одного орка, розуміючи там різні технічні моменти. І певним чином економить боєприпаси артилерії для більш таких великих цілей, адже для того, щоб знищити там одного орка, там, ну, 2-3-4 міни або снаряди, краще ці снаряди, які важать по декілька десятків кілограм, використовувати прямо по скупченням ворога, по гарматам ворога, подалі там в тил те, що є там накопичення. Тому дуже велика подяка українцям, які таким тим, що підтримують збори на FPV-дрони, в тому числі економлять снаряди для артилерії, які використовується по важливішим, скажімо так, скупченням ворога. Продовжуємо допомагати, бо це те, що на порядку денному, денно і ночно, перепрошую за тавтологію. Вам, пане Володимире, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. І дякую вам за найважчу у світі роботу оборони України від ворога. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Я попрошу моїх колег ще коротко показати отой збір, який зараз на порядку денному. Ми неодноразово говорили з вами про те, як FPV-дрони змінили хід війни без перебільшення. Адже у ситуації, коли ми з вами, наприклад, навесні цього року мали затримки із допомогою від наших союзників, то саме насичення FPV-дронами подекуди допомагало українським військовим, дозволяло ліквідовувати ворога і продовжувати нищити його техніку. Так, видається, що мета дуже і дуже величезна, це 1 300 000 гривень, але небайдужі українці, зокрема і наші глядачі, зібрали уже 993 000, за що вам величезна подяка. Дякую вам за кожен ваш внесок на українські сили оборони. Помітно, що ситуація, бачите, важкою залишається, і також важкою вона залишається і в українському суспільстві. Зараз вона стає складнішою для домогосподарства, для родини, але бачимо, що українці все ж таки за змоги продовжують донатити, продовжують допомагати українським силам оборони. І це неймовірно, що стільки часу у нас є бажання так допомагати українським силам оборони, а подекуди і приєднуватися до них. Про це ми з вами поговоримо буквально за кілька хвилин. Дякую вам за кожен ваш внесок. Я нагадаю також, що офіційні збори від «Рубежа» ви можете знайти в офіційних соцмережах і також приєднатися і до них. Дякую вам. Ми ж з вами продовжуємо оглядати ситуацію на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано 147 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 74 авіаудари. Зокрема, скинув 128 керованих авіабомб. Крім цього, росіяни задіяли для ураження майже 1500 дронів камікадзе і здійснили понад 4300 обстрілів. Із них сотню із реактивних систем залпового вогню. Напередодні авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони завдали 6 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки ворога, уразили 2 пункти управління і 2 артилерійські системи. У районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку за минулу добу відбулося 3 ворожих штурми позиції українських захисників. На Куп'янському напрямку зафіксовано 12 атак окупантів. Сили оборони відбивали наступальні дії ворога у бік Петропавлівки, Кругляківки, Кіндрашівки, Колісниківки та Лозової. Ворог атакував 17 разів, у деяких випадках за підтримки штурмової та бомбардувальної авіації на Лиманському напрямку. Основні наступальні зусилля ворог зосереджував у районах Дружелюбівки, Греківки, Макіївки, Катеринівки, Тернів, Торського, Серебрянки, Білогорівки та Григорівки.
На Сіверському напрямку наші захисники відбили одну атаку у районі Переїзного. На Краматорському окупанти 7 разів атакували у районах Ступочок та Білої гори. На Турецькому напрямку, який важким залишається, ворог за підтримки авіації здійснив 7 атак неподалік Турецька. На Покровському українські захисники зупинили 24 наступальні дії агресора у районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Григорівки, Сухого Яру та Селидового. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 50 атак. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Іллінки, Новоселидівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Сонцівки, Максимільянівки, Антонівки, Дальнього та Катеринівки. На Времівському напрямку ворог здійснив 5 штурмів українських позицій неподалік Трудового, Розливу та Сухих Ялів. На Оріхівському напрямку, якщо про південь безпосередньо говоримо, ворог штурмових дій не проводив, але активно задіював авіацію, зокрема, скинув більше 10 керованих авіабомб. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували українські позиції тричі, отримали жорстку відсіч та зазнали втрат, пишуть у Генштабі. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації активно застосовує артилерію і авіацію по районах українських населених пунктів. Триває операція у Курській області. За добу агресор здійснив 28 авіаційних ударів, скинувши 41 керовану авіабомбу. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1580 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 49 броньованих машин, 32 артилерійські системи, 118 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 84 одиниці автомобільної та 6 одиниць спеціальної техніки окупантів. Працювали і повітряні сили. У ніч на 8 листопада ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області. Запустив 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69 із повітряного простору Білгородської області, 92 ударні безпілотники типу «Шахет» і дрони невстановленого типу із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орйол – це Російська Федерація, ну і мис Чауда – це тимчасово окупований Крим. Ворожа тактична авіація завдала ударів керованими авіабомбами по Харківщині і Сумщині. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 4 керованих авіаційних ракет Х-59, 69 та 62 ворожих безпілотники в Одеській, Миколаївській, Київській, Сумській, Харківській, Полтавській, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Дніпропетровській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях було ліквідовано. 26 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Один у повітряному просторі України перебував. Відтак, бойова робота українських сил оборони триває безперервно. На жаль, унаслідок нічної російської атаки є постраждалі, пошкоджено будинки і майно мирних мешканців на Одещині, Харківщині, Сумщині та Хмельниччині. Тим часом ворог продовжує застосовувати проти сил оборони спеціальні боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами. Поруч зі звичайними засобами вогневого ураження ворог застосовує боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами, які є засобами боротьби із заворушеннями і заборонені для використання у якості засобів ведення війни. Також є значна частка боєприпасів, що містять небезпечні хімічні сполуки невстановленого типу. За жовтень 2024 року підрозділами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки Сил підтримки Збройних сил України зафіксовано 323 таких випадки. З початком широкомасштабного вторгнення Росії проти України підрозділами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки здійснювалась безпосередня фіксація випадків застосування небезпечних хімічних речовин на полі бою. З лютого 2023 року застосування росіянами небезпечних хімічних речовин набуло системного характеру. Зафіксовано 4613 застосувань ворогом боєприпасів, споряджених небезпечними хімічними речовинами.
Цим Російська Федерація, кажуть у Генштабі, грубо порушує правила ведення війни, ігнорує норми та зобов'язання щодо Конвенції про заборону розробки, виробництва, накопичення і застосування хімічної зброї і про її знищення. Ну, але зрештою, чого ми очікуємо від ворога? Чи то правди і чогось справедливого, і чи війна загалом може бути справедливою? Здається, це такий собі оксюморон. Ну, але гаразд, ми з вами поговоримо також і про важливе, про інформацію, яку повідомляє джерела 24-го у спецслужбах. За цією інформацією, українські дрони головного управління розвідки атакували нафтопереробний завод у Саратові, який належить компанії «Роснафть». Російське Міноборони визнало атаку дронів на 4 регіони, заявивши про знищення 17 українських дронів. Я нагадаю, що вночі Росія зазнала масованої такої атаки. Особливо гучно було у Саратовській області. Там безпілотники уразили місцевий НПЗ. Знаєте, як росіяни подекуди говорять, щось у них там хлопало. Так вони вибухи собі завуальовано називають. Уночі росіяни скаржилися на вибухи у Заводському районі міста. Там якраз розташований нафтопереробний завод, який належить Роснафті. Місцеві пабліки поширили відео, які ми з вами бачили, на яких, власне кажучи, видно, що на підприємстві яскраво палає, хоча, бачите, окупанти намагалися спершу робити вигляд, що у них все по плану йде. Російське Міноборони, я нагадаю, визнало атаку безпілотників на 4 регіони, там заявили про знищення. Все знищили, але чогось там все палає також. Ну, але говорять про те, що вдалося ліквідувати 17 дронів над територіями Саратовської, Білгородської, Брянської і Воронезької областей. Ну, така інформація є станом на зараз. Звісно, все атакували, все ліквідували і все атакували, все ліквідували. І, значить, у них там все одно у них все горить. Ну, але зрештою, у будь-якому випадку ми з вами говоримо про те, що робота українських сил оборони триває, вона продовжується, вона залишається важливою. І попри, знаєте, всі події, які відбуваються на міжнародній арені, про які ми з вами вже неодноразово говорили, все ж таки триває ось ця робота українських сил оборони, зокрема на території ворога. Я нагадаю, що це дуже і дуже важливо, продовжувати завдавати ворогу тих негараздів, які він отримує, власне, через ось ті удари, тому що для своєї внутрішньої аудиторії Російська Федерація намагається говорити, що все у них іде по плану, все у них відбувається, значить, так, як вони собі задумали, але цей план подекуди виглядає трохи дивно. Ну і оскільки ми з вами поговорили уже про інформацію від джерел у спецслужбах про атаки українських сил оборони саме на російські важливі об'єкти, то давайте собі нагадаємо, що 6 листопада дрони «Камікадзе» головного управління розвідки вперше уразили кораблі Росії саме у Каспійському морі. Про це теж повідомляли джерела 24-го каналу. Бачите, 6 листопада 2024 року день видався значним через дві причини. Перше – це вибори у Сполучених Штатах Америки, десь орієнтовно о 8-й годині за київським часом зачинилися останні виборчі дільниці. Вже після того, за кілька годин буквально стало зрозуміло, що перемогу здобуде Дональд Трамп, 45-й президент, якому вдалося стати 47-м. Ну, а друга причина, чому день був визначним, через здобутки українських сил оборони, адже дрони «Камікадзе» уразили російський військовий порт у Каспійському морі, пошкодивши щонайменше два ракетні кораблі – Татарстан і Дагестан. Цей порт є базою для російських берегових військ, які завдали ракетних ударів по Україні та 177-го полку морської піхоти, що брав участь у боях у Херсонській та Запорізькій областях. Відстань від кордону з Україною до порту Каспійська становив приблизно 1500 кілометрів. Все ж, бачите, українські дрони літають на усе більші і більші відстані від кордону, завдаючи величезних збитків Російській Федерації. Аби таких новин ставало більше і аби збитків у тих у тилу ворога ставало більше, українським силам оборони треба допомагати.
але до них також треба і приєднуватися. Тож, оскільки цієї години ми з вами чимало говорили про головне управління розвідки, то про рекрутинг до цього важливого відомства говоримо далі з нашим гостем, представник Міжнародного легіону ГУР Володимир з нами на зв'язку. Володимире, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру. Доброго дня. Отож, одразу починаємо із загального. У Міжнародному легіоні зараз триває прямий набір без ТЦК. Можна оминути подекуди величезні черги, подекуди інші деталі. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як це зараз працює? Доброго дня. Так, наразі ми проводимо активний прямий рекрутинг у наш підрозділ на бойові спеціальності, на спеціальності забезпечення фахівців логістики, бойових медиків, із бойових спеціальностей, практично всі, це кулеметники, снайпери, оператори БПЛА та інше. Для того, щоб зв'язатися з нашим підрозділом, варто лише знайти анкети, що розміщені на лобі X, вбивши Легіон ГУР в пошуку, або через наші соціальні мережі, які активно ведуться в Facebook, Instagram, Twitter, Facebook і YouTube. Отож, просто написати в Директ, далі отримати усі інструкції, що робити далі, пройти співбесіди і далі зробити все, що скажуть. Зараз, наразі, процедура спрощена, вона триває більш швидко та не займає стільки часу, як займало раніше. А чи могли ми з вами трохи детальніше про це поговорити? Наскільки зараз стало легше і підрозділам, і самим добровольцям от робити ось цей рекрутинг, зважаючи на спрощення процедури? Тобто таке собі уникнення станції ТЦК, назвімо це так. Ну, я можу спілкуватися з точки зору нашого підрозділу, і не буду коментувати картину в цілому. Будь-яке спрощення процедури, яка допомагає нам в роботі, дуже вітається і дуже, з нашої точки зору, дуже на часі. Тому для громадян України, а ми зараз проводимо активну рекрутингову кампанію, у тому числі громадян України, бо досі існує міф, що Міжнародний легіон складається тільки з іноземців, а громадяни України складають та офіцери та керівна ланка – це все громадяни України. Є окремі бойові групи, що складаються з громадян України. Тож, це дуже важлива теж компонента в нашому підрозділі. І будь-яке спрощення процедур, яке дозволяє нам вести прямий рекрутинг, це дуже-дуже добре. Кого зараз шукає Міжнародний легіон? Чи є, можливо, якісь вакансії або якісь затребувані посади, для яких потрібні от фахівці, наприклад? Якщо людина сумнівається, чи треба, чи не треба, проще просто звернутися та отримати відповідь, пройти співбесіду та перевірити себе. Це буде проще, ніж сидіти і посумніватися. Ще раз, ми шукаємо як на бойові спеціальності, так і на спеціальності забезпечення. Шукаємо і солдатів, і сержантів, і офіцерів, професіоналів, людей з дуже відкритим розумом, що готові співпрацювати з... Як зв'язок? Так, Володимире, чуємо вас, бачимо, але мені здається, що щойно почалися перешкоди. Ну так буває, бачите, от такий у нас ефір і виходить. Зараз ми спробуємо відновити наше спілкування із, нагадаю, представником Міжнародного легіону ГУР. Я нагадаю, що це підрозділ, у якому служать і українці, і також іноземці. Це ті добровольці, які приєднуються до українських сил оборони, прибувають сюди і справді легально в складі українських сил оборони, у цьому випадку у складі Міжнародного легіону, Головного управління розвідки, допомагають нашій державі боротися із ворогом. Вони прибувають з різних куточків світу, і я сподіваюся, що буде у нас така змога поспілкуватися детальніше і про це, тому що для тих, хто з України все ж таки виявить своє бажання приєднатися до Міжнародного легіону, доведеться пліч-о-пліч стояти саме з іноземними добровольцями. Володимире, дуже рада, що вдалося нам відновити зв'язок, і одразу ж запитую вас, як відбувається відбір до легіону, тобто якими навичками має володіти новобранець, чого можна навчитися. Знову ж таки, чи є ось цей етап відбору, коли можуть сказати, так, ви нам підходите, або ні, на жаль, ми вам відмовляємо.
Так, звичайно, у нас відбір систематизований, відбір поетапний, який був побудований та допомагали нам ветерани елітних підрозділів зі свого світу зробити так. Це, ну, щоб ви мали на увазі, це як в фільмах, коли треба пройти цей етап, далі наступний етап, далі наступний етап, і на кожному етапі можна бути недопущеним. Тож це інтерв'ю, це спеціальні перевірки, це перевірка фізичної підготовки, це перевірка психологічної підготовки, перевірка того, чи по психологічному типу ця людина підходить нам як організму, як команді, чи він буде тут не на своєму місці. Також весь процес перевірки триває для того, щоб бути на полі бою тут, в Україні, та незважаючи на весь свій досвід, якщо це іноземці, там на закордонних різних війнах. Тому так, звичайно, це процедура, ми не можемо там прям розголошувати, висвітлювати. Зрозумійте правильно, ми не хочемо, щоб людина розуміла принципи, по яким вона працює, і починала грати та видавати себе за того, ким вона не є. Тому, але принцип точно такий, який відкриваєте фільми про американські елітні підрозділи чи західні елітні підрозділи. І десь отак от воно все і виявляється. Я хочу також у вас спитатися про визначні і вже відомі операції, на яких напрямках воювали легіонери, зокрема, ну, ті деталі, от якими безпечно ділитися в етері зараз. З моменту створення, це 7 березня 2022 року, Міжнародний легіон ГУР був задіяний практично на усіх напрямках, в усіх найвідоміших компаніях, які були усіх на слуху. Починаючи з Київської операції, Запорізького напрямку 2022 року, Херсон, Харківський контрнаступ, Бахмут, Соледар, Часів Яр цього року та інші. Тож наш підрозділ, він підрозділ активних дій, він не стоїть на місці, він завжди рухається і він використовується там, де треба або допомогти дружнім підрозділам стабілізувати обстановку, або провести якісь такі заходи, що нададуть нашим силам оборони перевагу. Тож ми задіяні завжди у самих найгарячіших точках, там, де гаряче. І це треба зважати при прийнятті рішення, чи подаватись, чи не подаватись. І, Володимире, на завершення хочу ще трошки про тих іноземних добровольців поговорити. Зрештою, ті українці, які приєднаються до легіону, будуть служити пліч-опліч з мешканцями різних країн, насправді. Якою є мотивація іноземних добровольців, про що їхні історії, якими, можливо, деталями зі свого життя, або що їх спонукало, вони ділилися? Ну, коли я маю персональні розмови з хлопцями з різних країн, переважна більшість їм дуже подобається тут, дуже подобається ця країна, дуже подобаються люди, дуже подобається ця атмосфера та ті можливості, які тут є. І добровольці у нас бувають такі, що мали перед тим досвід служби в Збройних силах їх країн, чи бойовий досвід, та такі, що не мали, приїжджають сюди без підготовки, але отримують цю підготовку. Та зараз щось мене... Так, знову так, напевно, так. Починаються наші перебої зі зв'язком. У будь-якому випадку, Володимире, я дякую вам за те, що приєдналися до нашого ЕТРу. Сподіваюся, він корисним був для глядачів 24-го каналу. І, зрештою, нагадуємо собі, що рекрутинг до українських сил оборони, зокрема до Міжнародного легіону Головного управління розвідки, триває. На зв'язку з нами був Володимир, представник Міжнародного легіону ГУР. Про рекрутинг до цього підрозділу говорили разом із вами. Я нагадаю, що це та функція, яка запрацює і для Міжнародного легіону, і для низки інших бригад. Це триває прямий набір без ТЦК. Зараз у бригаді можна уточнити, як це зробити, як подати документи, як прийти одразу у той підрозділ, який хоче вибрати українець і українка, оминувши, направду, подекуди довгі черги або інші виклики, які пов'язані з територіальними центрами комплектації. Сподіваюся, наприкінці 2024 року ми з вами також будемо говорити і про позитивні статистики від таких рішень, які трохи
спрощують і добровольцям прихід до армії, ну а частинам допомагають, мали б загалом допомагати, набирати фахівців та вмотивованих людей. Але, знаєте, ці ліричні підсумки ми з вами точно відкладаємо на місяць вперед, а поки що нагадаємо собі, що дуже і дуже важливо підтримувати українські сили оборони. Я нагадаю, що цієї години ми з вами спілкувалися також із представником бригади «Рубіж», паном Володимиром Назаренком. І ми говорили також і про FPV-дрони, які зараз дуже і дуже необхідні на фронті у великій кількості, адже допомагають нищити ворога. Тож давайте нагадаємо собі деталі цього збору. Я зараз попрошу команду показати QR-код, якщо він у нас десь є під руками, і нагадати, що це збір коштів на FPV-дрони для бригади «Рубіж». Станом на зараз зібрано 999 635 гривень. Бачите, хтось зможе перетнути позначку мільйон. Я сподіваюся, це буде хтось із глядачів 24-го каналу. Команда наша також приєдналася до цього збору. Дякую вам за кожен ваш внесок. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам за те, що, направду, продовжуєте допомагати українським силам оборони. От в такому режимі, як ми з вами спілкуємося, у режимі онлайн, у режимі реального часу. Одразу ж в тому самому режимі оголошую нашу традиційну невелику перерву, після якої повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше, тож у жодному випадку не перемикайтесь.